В Україні п'ятий день поспіль жорсткий локдаун. Впродовж 2,5 тижнів працюють лише продовольчі магазини, аптеки та АЗС. Натомість забороняється робота непродовольчих крамниць, ТРЦ і спортзалів. Ресторани й кафе працюють на виніс чи дотримуються правил у Дніпрі. Під прицілом правоохоронців один з великих ТРЦ. Зазвичай тут і в будень. Яблуку ніде впасти, але посилений карантин вніс свої корективи. Брайан Брентон давно має тут торгову точку, але цього разу про правила маскового режиму чомусь і сам забув, і покупцю не нагадав. Так, порушив. Винен. Зізнаюсь, але це не дає результату саме такого, який має бути. І хоча ефективності в таких мірах підприємець не бачить, за свою необачність йому все ж доведеться сплатити штраф від 170 до 250 гривень. Маски, перчатки. Здесь неодноразово проводились рейды, разъяснялось все людям, поэтому мы составляем о нарушении административный протокол. Крім ТРЦ, поліціянти перевіряють і супермаркети в них, там, де зазвичай велике скупчення людей, як самі кажуть, аби дисциплінувати народ, дотримуватися карантинних правил. Там недоліки є, да. Ну, вони там незначні, тобто, ну, на нос там натягають, ну, чуть-чуть свисають, а так дисципліновані люди. За постановою Кабміну до 25 січня заклади громадського харчування мають працювати на виніс або у режимі доставки, про що мають сповіщати відповідні таблички. Але власники ось цієї невеличкої кав'ярні вирішили по-своєму. Ми з окошком закритим, щоб положити. А відвідувачі, яких поліціянти відірвали від кави та частування, виявились співробітниками закладу. Доставка через окошко. Подошли, купили ушки. Я прийшов сюди. Відкрили двері, зайшли і зайшла дівчинка, все. Проте це не вберегло підприємців від адмінпротоколу. Якщо вину порушників доведуть, власникам закладу доведеться заплатити 17 тисяч гривень. Тільки за вихідні, розповідають правоохоронці, у Соборному районі вже склали 26 адмінпротоколів за порушення правил локдауну. Вони у нас проводяться аж з початку, як ввели взагалі карантин з марта місяця, ну, зазначений локдаун, да? У нас проводяться рейди з 8 січня. Середу ми, ну, не тільки караємо, да? Ми, от, ви бачили, з громадянами проводимо профілактичні бесіди, щоб вони соблюдали вимоги карантину, тому що це їхнє здоров'я. За даними обласної поліції, з 8 січня на порушеннях вже попалися 262 об'єкти господарювання на Дніпропетровщині. Складено понад 300 адмінпротоколів, і їх буде більше, прогнозують правоохоронці. Посилені рейди триватимуть до кінця локдауну 25 січня. Руслана Козиряцька, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».